Бачимо, що дуже багато є проблем. Ми колись зверталися з проблемами матеріальними, допомога армії, допомога військовим. А тут у нас з'являються вже проблеми у самих волонтерів. Ми мусимо об'єднуватися. Раніше ми взагалі співпрацювали абсолютно без проблем. Всі, от хто за нами за столом тут є, всі співпрацювали. У нас нема такого, що хтось їде і ми комусь не допоможемо, або хтось не може поїхати, а ми мусимо йому допомогти поїхати. Ми завжди були єдині. Бачите, починається політична гра в Україні, бо тому що виборами це якби не дуже назвеш. Політична гра почалася. Я, наприклад, виступаю за те, що я знаю тут цих людей, я знаю багато волонтерів з України, я розумію, що це ті самі люди, які повинні були йти в політику, повинні також багато хто з волонтерів, напевно, піти. Це, можливо, навіть буде якби, як навіть вимога того, щоб щось зробити, щось змінити, повинні йти чисті люди, ті, які хочуть щось зробити для України. Півтора року ми робимо це для України, ми робимо це безкоштовно, ми робимо це, забувши про свої сім'ї, про свої завдання, про те, що у нас було до війни і до Майдану. Ми це все робимо і будемо робити. Але, бачите, політична ситуація така вже, що брудні ігри почалися. Політики використовують волонтерів для свого обличчя десь для своєї якоїсь підтримки. Можливо, добре, можливо, хай буде так, тому що потім зсередини той волонтер, який десь пройде в політику, можливо, зробить зсередини системи щось більше для України. Але повинні заявити офіційно, жорстко, що ми не дозволимо втягувати в брудні політичні ігри. І тому всі політики повинні запам'ятати, усі партії, що будь-яка провокація з боку з використанням волонтерів проти волонтерів буде присікатися.